Leasing it out across the municipality. Okay, great. It's a permanent property. Good. Well, I can see what you started with, so you can measure how much the show personnel is. So when was it? Before the renovation. That's the condition we get it. Okay. And thanks to US Embassy, that's the renovation work we launched on. Okay, great. Finally, the results. So you can compare what was before and after getting inside of the house. And how many people work at the center? Quel est le nombre de personnes? Currently, we have employed 10 people, including and plus 20 volunteers. And we will have more people involved because before we didn't have the premises, we didn't have the center, and given that we are opening it now, we'll have more people working. We will expand. Congratulations. Хочу представити вам представника європейського команди Збройних Сил США. Він також представляє нашу команду медичних фахівців Збройних Сил. Follow-up on the question of people who return from the ISO. Значить, це стосується питань надання потенційної допомоги тим воякам, які повернулися з зони АТО. І тобто треба розглянути, як той досвід, що є в Сполучених Штатах, як можна поділитися з вами. І я під час лекції перед студентами зазначив, що ми вже багато чого робимо в судовій медичній експертизі, надання місцевої медичної допомоги пораненим на полі бою. Including bringing US military experts who have helped to train and the provision of individual first aid. And it's about
but we hope very much that the ceasefire will be upheld and that the Minsk process will be implemented. Але ми дуже сподіваємося, що Мінські угоди будуть отримані і нарешті буде повністю реалізовано припинення вогню. At which point these issues of rehabilitation for demobilized personnel. І отже, більш актуальним стоїть питання надання реабілітації психічної допомоги для тих, хто повертається з зони воєнного. You must have felt that it's very urgent for us. We have good cooperation with our community city in Birmingham. Громада міста Бірмінгема два рази присилала гуманітарні вантажі, саме медичні засоби для наших бойовиків, які були направлені в АТО. And we obtained two shipments of humanitarian assistance from the community of Birmingham, Alabama. And those two shipments were medical assistance and others to our soldiers in the area that we sent to them. І для територіальної громади міста Бірмінгема ця підтримка дуже важлива. And this support is very important for the local community of the city. Thank you very much. I'm glad you can help. Я дуже радий, що ви можете допомогти. Антон, Антон, ви так. Ви що ж, доброго дня, шановні гості. Ми раді вітати вас сьогодні. Ми дякуємо вам за те, що ви прийшли на урочисту церемонію відкриття Центру суспільної освіти та соціального партнерства у Вінницькій області. Цей центр є проєктом Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії». І сьогоднішнього дня розпочне свої роботи і відкриє свої двері для усіх бажаючих. І особисто я вважаю, що бажаючих цих буде дуже і дуже багато, адже у центрі працюватиме безліч різноманітних програм. Програма розвитку громадського суспільства, програма економічного розвитку економічної складової, програми молодіжного розвитку, програми соціальної комунікації та взаємодопомоги, також психологічна програма та програма гармонізації сімейних стосунків. Сьогодні на нашому закладі присутні високоповажні гості. Надзвичайний та повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні пан Джефрі Пайер. Представники командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки, голова Вінницької обласної державної адміністрації Валерій Коровій, голова Вінницької обласної ради Сергій Свитко, секретар Вінницької міської ради, виконуючий обов'язки Вінницького міського голови Сергій Маргунов, голова представництва Міжнародної організації з міграції Манфред Пропазі, представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців, а ще тут є інші представники влади, партнерські громадські організації та друзі Вінницької обласної правозахисної організації «Джерело надії». Наша організація переконана, що активна робота даного центру, реалізація всіх його програм стане вагомим внеском у розбудову громадянського суспільства Вінниччини. Ну що ж, і зараз до вітального слова запрошується Джефрі Пайет, посол США в Україні. My staff tells me it's like this all the time here. І мій персонал з посольства каже, що така погода в Вінниці весь час. I wish. Я прийняв, що так і була. I'm very honored and pleased to be here with our colleagues from U.S. European Command for the inauguration of this new center. Для мене честь і дуже приємно разом з нашими колегами з Європейського командування з США бути на церемонії відкриття цього центру. To start by offering special thanks to Colonel Mitchell, the whole team from ODC and the American Embassy, and all of my American military colleagues who did the work that made today possible. І я хочу почати з слов особливої подяки полковнику Мітчеллу і всій його команді з Європейського командування Збройних сил США, які долучилися до того, щоб сьогоднішня подія стала можливою. Дякую. Thank you, guys.
one of the most powerful weapons that Ukraine has today in its struggle for sovereignty and independence is the strength and resilience of its civil society and civil society organizations. Одна з найпотужніших зброй, якими володіє зараз Україна у її боротьбі за незалежність і суверенітет, це сила її громадян і особливо її громадянського суспільства. It's impossible to have lived through the last year and a half of Ukraine's history without being inspired by what the Ukrainian people have done to support themselves. Неможливо було прожити минулий рік, не натикаючись, дивлячись на досвід тих зусиль і тієї боротьби, які громадяни України продемонстрували в цей час. So this center, which has been rehabilitated with funds from U.S. European Command, should be thought of first and foremost as a tool for Ukraine's own civil society. Отже, центр, який відремонтовано за кошти Європейського командування Збройних сил США, має розглядатися як важик, як інструмент, який буде застосовувати в своїй діяльності українське громадянське суспільство. I want to thank all of the implementers who have been part of this project, including Алла, Максим, and Анатолій Стуріко. Я хочу всім виконавцям цього проєкту, які долучилися до виконання цих робіт, висловити слова подяки. But I really hope that this center will become a tool for the whole community, and as I said, a instrument for the empowerment and effectiveness of Ukraine's civil society organizations. Але я сподіваюся, що цей центр слугуватиме як інструмент, як важливо всієї місцевої громади, який надаватиме більше сил і розширення потенціалу українського громадянського суспільства і місцевої громади. This is a moment of great stress in Ukrainian society. Тому що зараз, в теперішній час, українське суспільство переживає величезний стрес. Venezia has offered a generous welcome to the victims of Russia's aggression in the East who have come to this city as internally displaced people. І Вінницька громада і її керівництво надали щедрий прийом для тих, хто постраждав і потерпів від російської агресії на сході, для того, щоб привітати і розмістити This morning I discussed with the Oblast City Administration the new challenge of reintegrating and counseling soldiers who have returned from the Alto and who are looking to demobilize and return to their lives. І сьогодні під час нашої ранкової зустрічі і розмови з місцевим керівництвом піднімалося питання про новий виклик, як назад інтегрувати в суспільство і повернути до повноцінного життя тих вояків, які повернулися з зони воєнних дій, які потребують реабілітації. So, I hope that in addition to all of the other good work that will be done here, these two categories of individuals can receive special attention. Отже, я сподіваюся, що на додаток різноманітної корисної роботи і послуг, які надаватиме цей центр, ці дві категорії людей, вояків, які потрапили, повертаються з зони АТО і переміщені особи, їм буде надана особлива увага. For more than a year now, Ukraine has been fighting a war of aggression. Понад рік Україна веде війну проти агресії. The United States government, to include the United States European Command, is committed to partnering with you to help Ukraine make its sovereign choice about its own future and to build the democratic European state that you deserve. Уряд Сполучених Штатів, в тому числі Європейське командування Збройних сил США, віддані справи до того, щоб допомогти Україні побудувати міцне демократичне суспільство, якого ви заслуговуєте. This project is a small piece of that. І цей проєкт тільки невеличкий, скромний елемент цього. So I'm pleased to join today's ceremony, and again, I especially thank my colleagues, the Oblast and City Administration, for honoring us with your presence here today.
цього центру, і я хочу розповідати представникам місцевого керівництва, що ми маємо честь вашої присутності на цьому заході також. Запрошується Манфред Пухазі, голова представництва міжнародної організації з міграції в Україні. Dear friends, it gives me great joy to join you all today for this opening event. When I see these pictures that Alla and her team put here next to us, it reminds me about my first visit here. It must be more than a year ago when Alla invited us to see this center the first time. Коли я дивлюся на фотографії зараз і бачу, яким цей центр був до ремонту, мені нагадує, як перший раз, коли пані Алла запросила нас відвідати центр, ще десь близько року тому, коли була ідея зробити цей центр. It was raining, it was dark, the center inside was really not nice to see, and this makes it even more impressive to see all the progress that you and your team have done. It's very impressive to see this center now today finalized at this beautiful spring day. We are very proud as an international organization for migration that we could have supported this opening and this establishment of this center very modestly, but to be part of this great initiative is something that we value very highly. Як міжнародна організація з міграції, ми дуже раді, що мали змогу, хоча б обмежено, скромно, але підтримати нашу партнерську організацію також. More than 1,000 victims of trafficking have been assisted by you since then with our support. And in the recent months, Ambassador Pyatt was referring to it, more than almost 500 internally displaced persons have been assisted by you with our support, many of them with the support of US funding, USAID funding. So I think this is another sign of how fantastic the work has been done. Протягом вашої роботи і нашої разом з вами вам вдалося надати допомогу більше 1000 постраждалих від трагедії. І також, як зазначив у своїх вступних ремарках пан посол, що сьогодні є дуже важливим десь біля 500 внутрішньопереміщеним особам. Ми дуже раді, що таку допомогу нам вдалося вам разом з нашою підтримкою вдалося надати за підтримки США і також USAID. Last but not least, I also would like to mention that I think that this is an extremely good example of social contracting, of cooperation between the city administration and the NGO, where the community is taking the initiative, is bringing something forward, and the administration and the government is understanding the value of this organization, of this initiative, and supports it. And I think that this is a very good example for other parts of the country, and I wish that we will see a lot of these centers
about Ukraine popping up in all countries. So it's a showing point. Я також хочу зазначити, що цей центр є дуже гарним прикладом співпраці громадянського суспільства, неурядових організацій і обласних державних і міських адміністрацій. Я дуже бажаю вам успіху, і я сподіваюся, що цей центр стане прикладом, і ці центри будуть відкриватися в інших містах України, і всі будуть приїжджати сюди, вчитися досвіду і дивитися на цей гарний приклад. Wish Allah and spring of hope, best of luck and lots of success with the center. Thank you very much for having us here today. Дякую. Я бажаю успіху пані Алі, джерело надії, успіху у майбутньому і сподіваюся на продовження нашої плідної співпраці. Дякую. Ми відслідково, як реалізується цей проект, і принаймні дуже раді за те, що ми сьогодні бачимо. Але я хотів би в першу чергу також подякувати пану посла і його особи, весь народ Сполучених Штатів Америки, уряд за ту велику підтримку, яку ми всі українці на сьогоднішній день відчуваємо від такої великої країни. І сьогоднішня зустріч, вона показує те, що наскільки енергетика, яка присутня в кожній залі, в кожній зустрічі, вона говорить про те, що це енергетика єдна. Дуже багато, як ви підійшли. Що, я думаю, що нам треба працювати, нам треба рухатися, нам треба народжувати дітей, їх вирощувати. І саме головне, ми повинні будувати нову країну. Країну, яка побудована на принципах добра, справедливості, європейських цінностей. І саме цей центр, який зараз, він в першу чергу спрямований на те, щоб ми розвивали громадянське суспільство. Ми повинні відходити з того, що держава повинна втручатися в всі процеси. Ми повинні розуміти, що значну частину повноважень України повинні виконувати громадські організації. Це наш крок в напрямку того, про що ми ще не говоримо. Ще раз вітаю вас і дякую за підтримку. Шановний пане посол, шановне товариство, сьогодні в нашому обласному центрі стартували Дні Америки у Вінниці. Для нас є великою честю за честь те, що у Вінниці, в нашому європейському місті, перебуває посол Сполучених Штатів Америки в Україні. Хотів зазначити, що ваш приїзд до Вінниці, пане посол, і проведення днів Америки у Вінниці – це велика моральна підтримка нашого народу у цей непростий час боротьби за незалежність і територіальну цілісність нашої держави. Ми дуже вдячні американському народу за те, що ви з нами разом у цей непростий для нас час. Для того, щоб мати успіхи і перемоги там, на сході України, над агресором, важливо здійснити реформи в Україні і збудувати громадянське суспільство. Якраз відкриття центру сьогодні у Вінниці – це є черговим кроком до розбудови у нас в області і в Україні громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це основа, фундамент України самостійної, незалежної, демократичної, правової і соціальної держави. Ми переконані, що саме таку Україну ми збудуємо. Нехай Господь, Бог, допомагає нам у цій боротьбі. Нехай Господь береже народ України. Нехай Господь береже народ Сполучених Штатів Америки. Шановний пане посол, шановні ваші американські друзі, шановні вінничани. Сьогодні, в принципі, дуже знакова подія. Це перше. В історії війни проводяться Дні Америки в місті. Саме сьогодні ми знаходимося в новому місті, яке може бути тим щасним серйозного фундаменту дійсно розбудови громадянського суспільства. Ви знаєте, що ми в кінці минулого року прийняли програму розвитку інституції громадянського суспільства. Я маю дуже велику надію, що саме цей центр буде одним із головних партнерів
співпраці і міської влади, і громади. Як сказав пан посол, що дуже важливо, що саме в цьому центрі за підтримки американських спеціалістів будуть реалізовуватися програми освітницького характеру, роботи з молоддю, неблагополучними сім'ями. Але саме головне, це з тими людьми, які потребують найбільшої допомоги на сьогоднішній день. Це саме нашими воїнами, які будуть мобілізовані зі Сходу, переселенці. Я би сказав, що не приведе Господь з нас відчути студілку. Шановні пані та панове, відкриття Центру суспільної освіти та соціального партнерства – це велика подія в житті нашої організації, яка надихає нас творити і працювати в повну силу. Реалізація даного проєкту була здійснена за сприяння і фінансової підтримки посольства Америки, Вінницької обласної влади і Вінницької міської ради. Вагомий внесок в надання організаційного розвитку і організаційної підтримки даному центру надала нам Міжнародна організація з міграції і Управління Верховного комісара у справах біженців. Ми пишаємось тим, що ви розпізнали в нас команду небайдужих особистостей, команду професіоналів, які працюють у напрямку розбудови громадянського суспільства Вінниччини, які надають допомогу постраждалим від торгівлі людьми, працюють у напрямку подолання цього ганебного злочину, а також надаємо ми допомогу внутрішньо переміщеним особам. І надалі ми будемо працювати і об'єднувати всі свої зусилля, щоб даний центр дійсно став взірцем того, щоб наша Вінниччина була щасливою і розцвітаючою. А зараз до церемонії відкриття центру і перерізання стрічки. Я запрошую високоповажних гостей. Надзвичайний і повноважний посол Америки Джон Пайт. Повноважний представник Європейського командування Збройних сил США полковник Джон Мітчелл. Із української сторони голови обласної державної адміністрації Валерія Коревія, голову Вінницької обласної ради Сергія Свитка і секретаря Вінницької міської ради, виконуючого обов'язки Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Прошу. Наших переповажних гостей вийти до середини.